кіберфахівці Служби безпеки України заблокували 3 групи у популярних месенджерах, де поширювалася інформація про роботу ТЦК. Функціонували телеграм-канали та групи у месенджері Viber на території Черкащини. З них чоловіки призовного віку мали можливість дізнатися про місця видачі повісток. Адміни поновлювали дані про маршрути та місця вручення військовозобов'язаним повісток щогодинно, щоб попередити ухилянтів. Учасники груп також мали можливість поширювати інформацію, яку або самі збирали, або отримували від власних інформаторів серед мешканців Черкащини. Деструктивні канали набирали популярності. Кількість їх підписників нараховувала до 3,5 тисяч. У ході оперативних заходів співробітники Служби безпеки України встановили адміністраторів деструктивних пабліків. Одним з них виявився житель Золотоноші. З грудня 2023 по січень цього року під його адмініструванням функціонувала група, яка працювала по маршрутам ТЦК в районі. Він наповнював пабліки виключно інформацією про видачу повісток. Під час проведених низки обшуків за місцем проживання встановлених адмінів на території регіону правоохоронці виявили 7 картки та мобільні телефони з доказами протиправних дій. Наразі одному із них вже повідомлено про підозру за статтею 114 прим. 1, а також вирішується питання про притягнення до відповідальності інших учасників схеми. Заходи з викриття правопорушень проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.